попит на робочу силу збалансувати з пропозицією. Така мета діалогу влади, бізнесу та освіти Закарпаття. У ОВА краю ініціювали зустріч для напрацювання дієвих пропозицій щодо покращення ситуації на ринку праці. Говорили про наболіле. Так, для підприємців наразі актуальна проблема – нестачі кадрів. Будуємо нову лінію на Закарпатській області, СМТ «Батіво». Плануємо запустити її в наступному році. Кадрів бракує нам спеціалістів, там досить широкий спектр буде їх. Це водії спецтехніки, оператори автоматичних ліній, обслуговуючий персонал, механіки, слюсара. Освіта, да, вона має нас почути, нам потрібні спеціалісти, яких ми готові навчати. У нас є вже діюче підприємство, яке воно працює вже 14 років. Діюче підприємство, ми готові набрати ці кадри, відправити їх на навчання, щоб вони там пройшли якийсь мінімум навчання і потім вже працювали тут на Закарпатській області. Ринок дійсно дуже бідний сьогодні на працівників. У нас дуже багато конкуренції зараз на Закарпатті, адже багато релокованих компаній. Тому ми дійсно боремося ніби за один і той самий персонал, і персоналу бракує однозначно. І в основному бракує інженерів, техніків, спеціалістів з технічними знаннями. Тому дійсно ми і останні роки вже це робили, ну і зараз у великому фокусі співпраця з університетами, з профучилищами, тому що єдиний вихід – це вирощувати своїх спеціалістів. Тобто вже з училища брати їх на практику, виховувати, вчити їх практичним навичкам у нас на виробництві і потім мати готового спеціаліста. Представники освітніх закладів Закарпаття презентували спектр своїх навчальних програм та спеціальностей. Це знайомство із новим підприємством, які заходять на наш ринок, показати, що ми вміємо навчати і підготовляти кадри для майбутньої професії і майбутнього, щоб вони могли працевлаштуватися і працювати на тих чи інших підприємствах чи заводах. Якісний склад підготовлювати тільки хорошими кадрами, які будуть в майбутньому відпрацювати і піднімати економіку. Світ йде в ногу з новими технологіями, і потрібно підлаштовуватися, тому що ринок праці диктує нам ті умови, які він хоче бачити. І якщо ми не будемо під них підлаштовуватися, то ми будемо занепадати і не зможемо готувати ті кадри, які потрібно для ринку праці. Відтік кадрів за кордон через війну, мобілізацію – питання вкрай актуальні сьогодні, проте вирішити їх на регіональному рівні неможливо. Лише відповідні кроки на зустріч бізнесу з боку держави. Тому зосередилися на завданнях обласного масштабу. Переглянути ту освіту, яку сьогодні маємо, з точки зору її модернізації, реконструкції і підлаштування під потреби бізнесу. Саме найпростіше, чи те регіональне замовлення, яке сьогодні ми маємо в освіті, професійно-технічний, чи воно задовольняє, скажімо, потреби бізнесу. Тобто, можливо, є спеціальності, яких не вистачає в навчальних, скажімо, планах, і нам треба регіональне замовлення наше міняти і збільшувати певні спеціальності, які потребує саме бізнес, ну, скажімо, викреслюючи ті, які не актуальні, скажімо, на ринку і бізнес не потребує. Нам треба розглянути питання, скажімо, модернізації більш сучасності самих навчальних програм. Це і передовий досвід, скажімо, інших вузів, це і передовий досвід безпосередньо підприємств. Ми повинні змінити статус. Статус кого? Статус самого нашого здобувача, який сьогодні вступає в заклади професійно-технічної освіти. Ну, ми цього року зробили вже цей перший крок. У нас 4 заклади професійної освіти стали коледжами, і ми помітили, наскільки це змінило контент самих здобувачів, які прийшли до нас на навчання. Друге, що ми ставимо за своє завдання. Це відношення і зміна до робітничої професії. Третє, на що ми маємо зараз акцент і робимо, це на оновлення матеріально-технічної бази. Ми створюємо, завдячуючи субвенційним коштам, які надходять із державного бюджету в місцеві бюджети, на базі наших професійних закладів, це навчально-методичні центри. І оці саме центри, але їх ще дуже-дуже мало. Ми переходимо на дуальну систему. Беремо курс на формування позитивного ставлення до робітничих професій, резюмує очільник Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. А працівника нема, взагалі нема. У нас зараз кожного року випускається близько 6 тисяч студентів, з яких, окей, професійно-технічний, хай будуть 2,5. Але навіть ті 2,5 не доходять до вас. Тому що він рахує, що він здобув якусь освіту, куди? В Чехію на заробітки, куди? Траншеї копати. От і все його рівень із тою освітою, яку він здобув. Він навіть на це не дивиться.
Нам треба це все змінити. Нам треба йому показати, не треба тобі нічого робити. Ти працюй тут, отримуй гідну зарплату, виховуй своїх дітей, живи своєю сім'єю. І це змінить зовсім все. Це змінить не тільки там вашу стратегію розвитку підприємства, це змінить освіту на Закарпатті і взагалі еліту Закарпаття. І в цьому може допомогти співпраця з бізнесом, каже Мирослав Білецький. Мова про підписання меморандумів, стипендії для найкращих учнів та студентів, гранти на навчання, забезпечення обладнанням навчальних майстерень, обов'язкова практика на підприємстві з можливістю подальшого працевлаштування. Наша ціль, щоб всі закарпатці, які зараз знаходяться далеко за межами нашої держави, які навіть не бачать, як ростуть їхні діти, залишалися вдома і працювали на тих підприємствах, які зараз релокувалися, які зараз працюють в Закарпатті. Зібрали вас разом, надавачів освітніх послуг, підприємства, щоб ви перезнайомились всі, щоб результатом було підписання меморандумів, щоб результатом нашої зустрічі була зміна надавачів освітніх послуг до сучасних потреб виробничих підприємств, які в нас зараз є на Закарпатті. Хочемо, щоб ці всі заклади освітні надавали такі послуги, якими будуть користуватися працівники і всі, хто закінчує ці вузи, дійсно працювати по своєму фаху. Це для нас дуже важливо. Це перша зустріч, знайомство бізнесу та освіти краю. Далі буде серія консультацій, дискусій, аби діалог був дієвий, в результаті підписані договори і плідна та ефективна співпраця.